Ні, ну дивитися такі сюжети голодом – це небезпечно для здоров'я. Я впевнена, що наш кулінарний експерт Чаба Бакош точно врятує. Чабо, доброго ранку, привіт! Доброго ранку! Чи будеш радувати нас? Все добре. Сьогодні ми приготуємо такий гостинічний завтрак – скрембл. Я побачив хамон, і мені вже більше нічого не потрібно. І вже все забув, так? Це буде не просто скрембл, а ще й з хамоном. Так, скрембл з хамоном. І дивись на екран, що для цього нам потрібно. Щоб приготувати сендвіч зі скремблом і хамоном, знадобиться хліб білий – 2 скибки, олія соняшникова – 20 грамів, масло вершкове – 30 грамів, яйця – 3 штуки, хамон – 60 грамів, цибуля зелена – 2 пір'їни, помідори черрі – 6-8 штук, сир пармезан – 30 грамів, сіль. Ну отже, повноцінний збалансований сніданок, отак я б назвав. І смачний. Це буде дуже смачний сніданок. Обично я це їм в гостиніці, коли путешествую. Тому що скрембл обично я не готовлю вдома, тому що, ну, вкусніше, мені кажеться, і напоминає мені завжди віддих. 100%. А якщо немає можливості відпочити, то ви можете цей відпочинок, смак відпочинку, зробити в себе вдома. Давайте почнемо. Давай, збивай яйця. Слухаюсь. Да. Скільки шматочків хліба треба? Я думаю, що давай 2 зробимо. Да? Так. 2 шматочки білого хліба. Да. Так. Все, я вже сковородку. Я дуже обожнюю їсти зранку яйця. Вони такі поживні, вони легко засвоюють. Ні, так, і там дуже багато мікроелементів, вітамінів, білків, так що все. От на тебе дивишся і думаєш, ну скільки тобі років? Ну десь. Ну скільки? Ну 35, але ж я знаю, що тобі 25. Бо ти постійно їсиш яйця, постійно вітамінізовані яйця. Зований. Вітамінізований. Давай. Трішки посолимо. Ой, тут немає. Давай. Що далі? Хамон? Мій хлібець вже горить. Давай, ні, давай я тут спочатку. А, ні, не горить. Спочатку от треба сюди підсолнечне масло. Оце? Трошки. Да. Так. Насправді, скрамбл – це ідеальна страва з яйця, що засвоюється шлунком найлегше, як вже сказав Костя, що він обожнює яйця в будь-якому вигляді на сніданок. Ну, насправді, тому саме скрамбл і рекомендують на сніданок. Так, ну так, яйця. От, обов'язково. З таким шматком вершковим маслом? Ну, як же, це скрамбл. А, я забув. Це ж скрембл. І давай лей сюди. А чи не буде? Лей сюди одразу. Одразу? Да. Не давати ма... Постійно треба мішати. І його секрет, що іноді навіть з цього плити треба знімати, бачиш, отак? Щоб він такий, залишався такий мокреньким. Так, бачиш? Звичайно. Так. А ви вже снідали вдома? Я коли знаю, що зустрінуся з тобою на кухні в студії «Ранку вдома», то я навмисно не снідаю, тому що я знаю, що Чаба Бакош обов'язково чимось потішить смачним. Красотка, молодець. От зараз буде тебе настоящий гостинічний завтрак. Крутой. Чекаєш, а ти будеш його викладати на хліб? Так. Ти дивишся за хлібом? Звичайно, дивлюся. Він дивиться за тим, як ти віртуозно робиш скрамбл. Насправді, от я ось такий скрамбл, ось такий, я його називаю просто омлетом вдома, роблю діткам, але без нічого. Так, просто ось такий от. Ну, віршкове масло ти додаєш? Так, обов'язково. Значить, це скрамбл. Ти просто не знала. Так. І у нас все готово. Можемо збирати. Вибирай тарелочку какую-то красивую. Лилечка. Я иду, да? Да. Давай ту. Да. Хочешь черную? Давай. Ну, можем и черную. Давай. Все, давай. Вот сюда. Хлебец. Ой, как так? Смачно пахнет. Да. Так. И выкладываем сверху яйца. Дуже красиво. Мені подобається, що ця страва, яка робиться просто настільки швидко, що... У нас небагато часу, тому що ранок, треба йти на роботу, так що
Я взагалі люблю страви, які готуються дуже швидко, які не потребують багато зусиль. А ну давай поставимо його. Чуєш, я так розумію, що ми вкладемо зверху. Ти вже як Чаба говориш. Бач, Чаба вже виправляє тебе. З ким поведешся? Тобою наберешся. А хамончик, до речі, це найтиповіший і найулюбленіший продукт в Іспанії. І не тільки в Іспанії. Я обожнюю хамон. І саме ваші друзі, яйця і хамон. Це просто нероздільні друзі. Давай же швидше його сюди. Давай, Костік, давай нарізай, будь ласка, зелений лук, зелену цибулю. Оп. А ти любиш хамон? Обожнюю. Іспанія була? Так. Знаєш, в Іспанії я була в кінці грудня на річницю свого весілля з чоловіком. У нас було 10-річчя нашого весілля, ми святкували, встигли відсвяткувати. І дозволили собі ось таку от поїздку романтичну до Барселони. Барселона? Так. І от, звичайно, без хамона не починався жоден ранок. Тому що дійсно в Іспанії дуже полюбляють, і він там якийсь особливий, і це такий, знаєте, одразу асоціація. Люблять хамон, да. Хола! Хамон. І давай нарізаємо чотири помідори, чуть-чуть. Пармезон тре? Пармезон. Пармезон. Обов'язково пармезон, звісно. От, смотри, яка красота. Навпіл, так, щоб красиво було. Мілечка, це цей сніданок special for you. Да. Круто, вот. Це я дуже люблю таке. І просто вот так. Боже, як просто і як вишукано, як гарно. Смотри. Пармеджано. Пармеджано. Вот. А ви знали, що хамон – це харчовий продукт, отриманий із задніх ніг свині? Тобто передні ж ноги свині, незважаючи на такий ідентичний процес обробки, називається інакше, називається палета. Палета? Так. Клас. Красиво. Ой, пармезан. О, красота. Це просто неймовірно. Вот наш сніданок. Із п'ятизвіздочного отеля у нас вдома. Рецепт сендвіча зі скремблом і хамоном. Розтопіть на пательні масло та додайте олію. Яйця збийте, посоліть, вилийте на пательню і постійно перемішуйте. На пательні гриль підсмажте білий хліб, зробіть грінки. На грінки покладіть скрембл, хамон, притрусіть подрібненою зеленою цибулею та пармезаном. Прикрасьте страву помідорами черрі, трохи підсмаженими на пательні гриль. П'ятизірковий готель відпочиває, коли скрамбл готує Чаба. Ну, да. Дивіться на так. Цей витвір мистецтва. Це просто дивовижно. Ну, по-перше, це красиво. А по-друге, це, певно, смачно. Давайте скуштуємо. А вже не терпиться? Ти будеш різати, чи що? Хто перше взяв, того і капці. Ну, так. Давай поріжемо. Давай поріжемо. Половинку. Половинку. Є-є-є-є-є. Вам навпіл, а мені цілий. Так, окей. Ну, так, це вже, видите, не надо. Так, ну, ладно, давай, ріжи ще й той. Так, все, давай, беріть. Смачного, якщо ви теж саме зараз снідаєте, нехай вам смакує. Так. Ну, такі маленькі, приємні радощі. Грудняк. Молодець. Ідеально. Смачно. Смачно? Угу. Чабо, дякуємо. Да. Дякуємо тобі за такий, як завжди, смачний та ситний сніданок. Будь. А на десерт трохи музики.